партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 13 вересня цьогоріч випадає на п'ятницю. У багатьох культурах п'ятниця 13 вважається нещасливим днем. Проте, наприклад, у Греції, Румунії, іспаномовних країнах нещасливий день – це вівторок 13-го, а, наприклад, в Італії – п'ятниця 17-го. Якою ж буде погода 13 вересня на Тернопільщині – слухаємо тернополян. 13 вересня на Тернопільщині буде хмарна погода, вночі та вранці сильні дощі, вдень часом дощі. Вночі туман, вночі температура повітря 7-12 градусів тепла, а вдень 13-18 градусів тепла. У Тернополі 13 вересня також хмарна погода, вночі та вранці сильний дощ, вдень часом дощ, вночі туман, температура повітря вночі 9-12 градусів тепла, вдень 14-16 градусів тепла. 13 вересня 1916 року народився відомий письменник Руальд Даль. До його найвідоміших творів входять «Чарлі та шоколадна фабрика», «Відьми» і «Джеймс та гігантський персик». Багато його творів є також екранізованими. Я ж бажаю усім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.